У світі зареєстрували близько 35 тисяч мутацій коронавірусу. Із них найбільш небезпечні – британський, південноафриканський та бразильський. І хоча офіційно в Україні їхнє поширення час від часу фіксується, все ж медики готуються до гіршого сценарію. COVID-19 стає агресивним. Все більша кількість людей потребує кисневої терапії. Вік хворих значно помолодшав, зараз це 35-45 років. Звісно, є припущення про те, що це вже може бути мутований вірус, так званий британський штам або штами, які мають більшу агресивність по відношенню до легень, і хворіють більше молоді люди. Молоді люди хворіють важче, ніж вони хворіли, наприклад, весною та влітку. І ми бачимо, що вже на 5-7 день захворювання розвивається досить важка пневмонія, яка вимагає противірусного лікування та дуже часто кисневої підтримки. Якщо говоримо про кисневозалежних пацієнтів, звісно, без лікарні, без кисневих концентраторів, без постачання кисню, вони не справляться з захворюванням. Протоколи лікування в світі та в Україні постійно змінюються, аби правильно впливати на так званий мутований вірус. Близько 3 тисяч досліджень сьогодні тестують в світі щодо ефективності лікування хворих на ковід. Основним аргументом для змін до протоколу є зміни або рекомендації державних регуляторів системи охорони здоров'я розвинених країн світу. В Україні введений імуноглобулін G 10% з метою імунозамісної терапії ряду пацієнтів з тяжким та критичним перебігом. Було проведене дослідження, досить тривало, близько 3 місяців Державний експертний центр проводив експертизу, надав свої результати, за рахунок чого було цей препарат внесено, не буду називати назву препарату, один з препаратів було внесено до протоколу. Зараз є публікація американських дослідників, німецьких дослідників щодо ефективності застосування тої самої замісної терапії. Медики відзначають, мутації – це нормальний процес розвитку вірусу, тож імовірність виникнення відхилень у його геномі зростає. Досі вони були незначними, однак код вірусу змінився у Британії та ПАР. Вірус став агресивним та більш небезпечним, що ускладнить третю хвилю в Україні.